починаємо конкурс наших проєктів. Сьогодні всі заклади освіти подали свої заявочки, але перед тим, як перейти власне до перегляду, я хочу надати слово заступнику начальника управління, начальнику відділу освіти Світлані Валентинівні Алексєєвій. Це, мабуть, перша сходинка для реалізації ваших мрій. Я впевнена, що саме в цих проєктах ви загадали те, що вам хочеться, щоб в нашому місті це відбулося. І, мабуть, щось вже почне відбуватися, а дещо, коли ви вже станете професіоналами, хтось, мабуть, стане архітектором або будівником і прийде в наше місто і буде реалізовувати свої мрії. Не буду довго говорити, будемо переходити безпосередньо до конкурсу. Я хочу лише наголосити, за якими критеріями журі буде відслідковувати ваші роботи. Це перш за все оригінальність ідеї, оформлення презентації, креативність виступу, розкриття теми. Тобто максимально можна отримати по кожному направленню по 10 балів і взагалом отримати 40 балів. Я бажаю всім якнайкраще продемонструвати свої роботи, а членам журі насолодитися вашою працею. Многие мои друзья жалуются, то, что им негде проводить время, особенно зимой, так как в Южном, ну, говорят, что недостаточно мест для провождения досуга. Дальше. Что же такое антикафе? Иногда его называют тайм-клубы. Представляет собой новую форму заведения для проведения досуга. Молодежь приходит сюда, чтобы провести время, завести новые знакомства, поиграть в компьютерные и настольные игры. Люди постарше в тайм-клубах могут отдыхать после рабочего дня или поработать в спокойной обстановке. Новизна идеи заключается в том, что оплачивается время, проведенное в антикафе. Они платят за кофе, чай и тому подобное. Каждая минута заведения стоит денег, а настольные игры и разные угощения будут бесплатны. Секрет успеха заключается в том, что посетители имеют право принести еду с собой, заказать пиццу или другое из кафе, воспользоваться бесплатным Wi-Fi и заодно попить кофе или чай с печеньем, познакомиться с новыми людьми. Можно проводить тренинги, турниры по настольным играм и фотосессии. Наступний проект у нас підготувала група у складі Мазуренко Юлії, Носкової Діани та Помаранцевої Надії. Це загальна освітня школа номер 1. Доброго дня. У нас є ідея для молоді зробити скейт-парк, бо в місті Южному дуже мало таких місць активних. І ми би хотіли представити свій проект. І місця активного відпочинку широкого кола користувачів передбачають зони відпочинку спортсменів, захисні огородження, системи освітлення та контролю доступу на майданчик. Додатково ми пропонуємо декоративне оформлення об'єктів і конструкцій різними способами. Це опитування демонструє, що більшість молоді Южного сподобалася ця ідея. Статистика демонструє 18% байдужих до цієї ідеї, а 82% за цю ідею. Следующий проект – молодежный центр. Мы представляем современный и многофункциональный клуб, где каждый сможет найти себе дело по душе, а не бесцельно слоняться, не зная, где бы ему найти то, чего он хочет. Ставить возможность заняться чем-то, что действительно интересует человека и сможет понадобиться ему для карьеры или общего развития. Оно уже конкретно в каком-то доме или, допустим, как его рисуете? Мы просто, это идеальное представление, но мы будем, конечно, отталкиваться от того, что нам дадут, что мы найдем. Так, теперь поподробнее о комнатах. Допустим, музыкальная комната. Там будут стоять музыкальные инструменты, на которых можно поиграть или послушать, как играет кто-то другой. И мы надеемся, что это раскроет потенциал южнинских музыкантов. Лично я считаю, что это очень хорошая возможность подросткам стать частью общества и лучше начать взаимодействовать с друг другом. Когда мы сможем поговорить с разными профессионалами, преподаватели, врачи, педагоги, особенностью будет то, что это будет городское мероприятие для всех желающих. Любой может прийти, записаться на эту встречу.
Также это очень помогает подросткам определиться в будущем. У каждого возникал такой вопрос, а на кого поступить, кем работать, с кем быть по жизни. И это как раз будет тот самый шанс, чтобы определиться. Сегодня я хотела бы вам представить проект «Мечты», как это видит 13-летний ребенок, город Южный, как в будущем. Поскольку у каждого из нас разные предпочтения, то я разговаривала со своими друзьями, спрашивала у них, что они хотели бы видеть в нашем городе. И многие сделали очень даже интересные предложения по поводу новых зданий, которые можно ввести, новых не мероприятий, но скорее учреждений, которые могли бы понадобиться нашему Южному даже для будущего. То есть, если мы сейчас подростки, то в будущем нам понадобятся эти, скажем, здания. Мабуть, кожен із нас, їдучи Одесою, в Одесу, Одесу чи з Одеси, в якесь державне свято, ті помічав, що на будівлях звичайних житлових будинків висить прапор. Він то піднятий, то опущений. І це така маленька дрібниця, яка розповідає про те, що сьогодні, допустимо, я не знаю, що сьогодні День пам'яті Небесної Сотні. Я йду по вулиці, бачу прапор, він опущений. Хоп, я заглянула в інтернет і глянула, що сьогодні за день. І це підвищує мій рівень національної обізнаності. І варто сказати, що він, як і третій пункт виготовлення, напряму залежить від першого пункту, від ескізу. Тому що людина може вигадати, що її пам'ятник буде створений із скла або там з металу. І це теж так чи інше впливає на фінансування та виготовлення. Наступний пункт – це установлення. Для нього теж необхідно взяти якусь місцину, можливо, це буде український сквер, можливо, це буде парк кованих скульптур, якщо це, наприклад, буде кована скульптура. Відкриття. Відкриття ми хотіли б приурочити до якогось там, допустимо, державного свята, Дня Незалежності або Дня Конституції. Місце «hangout». «Hangout» в перекладі з англійської мови означає «зависати». Це таке сленгове слово, яке, «тусити». І, можливо, це стало цей пам'ятник і місце навколо нього стало таким місцем для тих самих словолюбів, які б хотіли б так чи іншим способом збиратися та обговорювати якісь важливі теми. На цьому у нас всі проекти переглянуті. Жюрі на обговорення просить у вас 5 хвилин, і по закінченні будуть оголошені результати. Готувала цей проект не так уж і довго, просто була ідея і можливість розказати о ній. Получається, я з мамою провела расчети, як буде, через скільки купиться, як буде взагалі, в чому суть і ціль цього проекту. Діло в тому, що це приходишь в кафе, и ты платишь за время провождения, а не за то, что ты покупаешь. Там будет действительно бесплатный чай, кофе, печенье. И ты сможешь проводить время, как ты захочешь, потому что зимой особенно очень холодно, и негде молодежи отдыхать. Люди сидят по подъездам там. И поэтому это будет хорошая возможность провести весело время, использовать. Туда смогут приходить поработать. Там будет Wi-Fi бесплатный, настольные игры, можно будет организовывать там разные фан-встречи, если будут приезжать какие-то группы, турниры, мероприятия различные, фотосессии, там будет место для фотозоны. Будет выглядеть ярко, интересно. Дело в том, что люди приходят и платят 60 гривен в час. Второй час уже будет идти 40 гривен. Ну и последующие часы тоже по 40 гривен. Получается, если будет приходить в день 30 человек и каждый будет сидеть по часа два, то получается это будет 100 гривен с человека, это получается 90 тысяч в день, в месяц. А в год это выходит около 1 080 000. Это получается будут небольшие расходы на чай, кофе, на электроэнергию, налоги. Все это окупится за полтора года. То есть если будет все как по плану запланировано, то это очень быстро окупится и очень высокая рентабельность. Потому что это будет популярно, само название кафе заинтересовывает, это интересно.
Если честно, очень мало мест. Вот было ДК, но так как там закрылся буфет, то нет возможности туда пойти. Есть Олимп, есть, ну, ресторан Капри, а так именно место, где просто можно посидеть, пообщаться, нет. Только если там что-то покупаешь, как-то кушаешь. Мне конкретно даже не сказали, что это конкурс. Просто предложили сделать творческую презентацию. А поскольку человек творческий, то меня сразу потянуло на это, и я согласилась. Идеи брали от всех моих знакомых, друзей, даже от одноклассников, от которых порой тяжело чего-то добиться, но в этот раз им мне даже помогли. Все идеи исключительно от обобщенного мнения всех людей. Да, тоже борец про бракосочетание. Это самая интересная идея, как по мне. Многие предложения, скажем, поступали от ребят, которые вот моментально спросишь человека, и он тебе скажет, что не хватает в Южном. То есть вот тот же приют для собак – это нужное здание. Потому что многим сейчас очень жалко этих животных, и многие их жалеют, но ничем помочь как-то не могут. Что там еще было? Университет. Университет, ну, нужное здание, потому что в Южном уже очень много детей, и как бы в нашей школе, вот, допустим, уже учатся больше тысячи. Больше тысячи детей, это каждый год выпускается как минимум по 100, и этим 100 куда-то надо деться. И университет, хотя бы специальности, которая будет нужна на нашем заводе, этого будет достаточно даже. Но это будет помощь. Кондитерская – это было предложение совместно с учителем информатики, который мне предложил этот проект. И я у него спросила, какую идею вы бы хотели? Она говорит, я хотела бы кондитерскую. ЗАГС – это отдельная тема, потому что учитель один сказал, что когда уже я представила ему модель, он сказал, это похоже на коробку для свадебного торта. А ведь реально, коробка для свадебного торта, что привлекает в магазине внимание? Упаковка. Упаковка привлекает внимание. Здание тоже должно привлекать внимание. То есть вполне возможно, что оно должно быть похоже на ту же самую коробку для свадебного торта. И эта идея возникла благодаря нескольким людям, потому что я спрашивала, а может быть что-то пооригинальнее ты придумаешь? И человек моментально. Было бы неплохо, если бы я вышел замуж и женилась там в красивом здании, а не в подвальном помещении. Так и пришли к единому мнению, что нужна коробка для того. Продается бракосочетание. Наш проект называется «Слово времени». Самое трудное это было, конечно же, придумать название команды и вообще проекта. Потому что, получается, неделю назад нам пришли и сказали, что вот так нужно сделать проекты. И сразу же нужно придумать название. Мы не знаем вообще, что делать и что вообще представлять. Стали обсуждать название. Кое-как мы его выбрали. И сразу вот дух поднялся, потому что название как раз про молодежное слово времени. И так я сразу же нашла свою команду. Вот. Готовились мы неделю, как раз-таки с того времени, как только нам сказали. И у нас вышло 4 проекта. Конечно же, идей у нас было намного больше, идей очень много было. Но выбрали те, что нам понравились больше всего, и их реализовали. Скейт-парк вообще был в третьей школе, но, как говорят, что его развалили. Так и есть, конечно. Как мы пришли к этому? Проводился же опрос, вот, когда проводилась молодежная рада, вот это совещание, тогда как раз освещали именно те темы, которые более привлекательны были вот для города по опросу. И там как раз-таки был скейт-парк, но там чуть-чуть по-другому площадка вот для спорта. Провели опрос по школе, нашей второй школе, и там тоже сказали, что очень не хватает скейт-парка, вот этой площадки. Вот я человек, как раз подросток, который тоже люблю поездить на велосипеде, скейт-парк, я тоже понимаю, что ну, нужно. Обычно у нас ездят на памятники или на площади, проспекте, там площадь. Вот. А если будет определенное место, во-первых, это не будет так утруждать людей, потому что ну, неудобно иногда, когда проходите, на вас кто-то едет неожиданно. А так это будет определенное место, куда каждый сможет прийти, покататься и расслабиться там после школы. Так, тематическое кафе. Эта идея у нас возникла очень интересная. Получается, моя команда чуть-чуть знается о Японии, и там как раз-таки есть такие тематические кафе. И мы такие решили, что будет хорошо, если это тематическое кафе будет у нас в городе. Это
тематическое кафе, оно подразумевает изменение тематики каждый месяц, и каждую неделю какое-то будет мероприятие по этой тематике проходить. Был еще молодежный центр. Молодежный центр – это как раз-таки место, куда может прийти любой подросток или желающий, чтобы отдохнуть после школы и развлечься. Там много комнат разных, это уже идея моей подруги, скажем так. Вот. И еще есть неделя профессий. Неделя профессий – это неделя, когда каждый может выбрать себе человека, у которого хочет узнать какой-то опыт, то есть его профессию. Там может быть фотограф, прокурор, врач и тому подобное. Конечно, было бы хорошо, если бы их реализовали, потому что, ну, думается, что это то, что как раз-таки нужно нашему городу. А реализуют или нет, это уже не совсем мы решаем. Довірять нужно всегда. Це наш подругою проект, але до цього ще долучалися наші там зауч, класний керівник. Це такий, як ідея спільна, але втілювали ми її там у двох-трьох. В Україні є лише один пам'ятник літері Ї, він знаходиться у місті Рівно, і він такий собі, не дуже стильний, не дуже гарний, і ми вирішили, що було б круто для нашого туристичного міста, яке знаходиться на Одещині, де тут більшість людей розмовляє російською мовою, створити ось такий от пам'ятник і якби то так от створити таке українське середовище. Я, наприклад, літеру Ї бачу якоюсь такою залізну, і в ній такі дірочками вироблені слова, які починаються на літеру Ї, а всередині лампочка, і вона коли ввечері підсвічується, і ніби ці слова так світяться. Ось так от я її уявляю. Кожен уявляє її по-різному. Але це вже буде вирішувати та людина, яка переможе у нашому конкурсі. Ця ідея, вона одразу з'явилася, бо це, ну, це, я не думаю, що це щось прям таке геніальне, як, наприклад, у дівчат антикафе. Допустимо, на цьому палаці спорту, на Олімпії, якось туди прапор не вписується, це ну, просто якось чисто дизайн. А на звичайних будівлях було б круто, якби на оцьому проспекті Миру, на кожному оцьому був прапор. І це так ніби проспект Миру і прапори, і дуже це, ну, мені б це дуже сподобалось. А взагалі б так на кожному будинку було б непогано, навіть якісь такі міні-версію, не дуже прям там метр на два, а просто маленький. Звичайно, це має йти від людей, але, ну, все одно в тому чи іншому будинку, візьмемо будинок як окрему, допустимо, популяцію, у кожному будинку є ті чи інші люди, у яких різні погляди, політичні погляди, соціальні погляди. І ось саме ті люди, які, у яких збігаються погляди з моїми, могли б це і робити. Взагалі ця ідея виникла проведення цього конкурсу давненько вже, тому що коли ми почали говорити про створення молодіжної ради, у нашого мера Володимира Миколайовича Новацького виникла ідея провести молодіжну платформу і дати можливість молоді розказати свої ідеї, своє бачення майбутнього Южного. Ми трошечки передивилися це питання і зрозуміли, що спочатку треба провести такі конкурси, починаючи із учнівської молоді, потім, можливо, вже студентської, і потім загал цю на молодіжну платформу винести презентацію проєктів всієї молоді міста, так, хто бажатиме. І почали працювати, власне, над першим етапом. Я вважаю, що це лише перший етап, тому що тут учні наших шкіл. Ми дуже вдячні, що всі чотири заклади загальної середньої освіти взяли участь в цьому. Я не скажу, що була дуже велика активність, але 8 проєктів, я вважаю, це досить непоганий початок. Тому що є бажання, є бачення. Розумієте, справа в тому, що ви бачили, були і поодинокі презентації, маю на увазі, коли один представник, так, і коли були групи дітей. Тому що є, наприклад, така молодь, от я деякими спілкувалася, вони говорили, у мене є ідея, але я не вмію її, власне, подати. Є публічні особи, є непублічні. Тому, можливо, не кожен зможе донести це, так, зробити це в групі. Тому початок, я вважаю, взагалі непоганий. Для того в нас створюється молодіжна рада, я знову повертаюся, для того, щоб ці всі проекти продвигати. Розумієте, наскільки реально у фінансових затратах, це має бути прораховано вже не дітьми, розумієте, коли вони подавали свої цифри, це десь такі поверхові розрахунки, це мають робити спеціалісти. Але от, наприклад, ідея з буквою «Ї», так, затрат вона багато не потребує, але вона дійсно реальна.
Її можна зробити, можливо, залучені кошти, можливо, навіть з бюджету виділити, але вона реальна, і навіть я от візуально вже собі її бачу, можливо, в парку скованих скульптур. Мене ця ідея от прямо так, зрозумієте, запалила, скажімо так. Це була, наприклад, для мене сама креативна ідея з усіх, які сьогодні були подані, тому що скейтпарк – ідея сама не нова. Просто молодь висловила бажання, щоб це було в місті. Да? Молодіжний центр – ідея не нова, але бажання молоді, і це добре, що вони висловлювались. А от буква «І» – це дійсно креативно. Хочемо нагородити грамотами управління освіти, культури, спорту та молодіжної політики Ужгородської міської ради Носкову Діану, ученицю першої школи, за участь у конкурсі проєктів «Майдан». Дякую. Вернісь просто. Нагороджується Кучеренко Вікторія, учениця авторської школи Миколи Петровича Возика, за участь у конкурсі проєкту «Майбутнє Южного очима молодих». За креативність, за яскравість, за розкриття теми, за третє місце нагороджується грамотою Казьміна Дарина, учениця НВК номер 2. За третє місце і ось такою, такою збіркою, це до свята міста Южного, до 40-річчя міста Южного була видана така збірка «Місто Южне очима дітей». Також нагороджується за друге місце у конкурсі проєктів «Майбутнє Южного очима молодих» Ілляшенко Тамара, учениця першої школи. Друге місце в нас поділили учасники і нагороджуються грамотою і подарунком Гунич Дар'я, учениця НВК номер 2, за друге місце. За перемогу у конкурсі «Майбутнє Южного очима молодих» нагороджуються грамотою учениця НВК імені В'ячеслава Чорновола Федоричук Владислава за креативність і за інтерес. Дякуємо. Дякуємо. На цьому навзати закінчується, але хочу ще раз наголосити на тому, що перш за все, якщо ви були учасниками молодіжної нашої зібрання, такого комунікаційної платформи, так, ви всі чули, що у нас створюється молодіжна рада. Я ще раз прошу долучатися, подавати свою кандидатуру від закладів освіти. І уже через молодіжну раду, можливо, у нас і будуть оці проекти втілюватися в життя. Тому чекаємо ваших проєктів, нових ідей і ваших заявок до молодіжної ради. Дякуємо всім. Дякую.